Узбережжя на Сонячному добре знайоме рибалкам. Сюди щодня приходять десятки любителів посидіти з вудкою. Хто для задоволення, а хто для смачної вечері. Дніпрянин Геннадій Юрійович рибалить вже понад півстоліття. Каже, коли вийшов на пенсію, вибирається на рибалку частенько. Для нього рибалка перетворилася з хобі на родинну традицію. Спочатку рибалив сам, потім із синами, а тепер з онуками. Один із головних факторів – погода, правильно підібрана прикормка, насадка, місце правильно вибране. У пана Олега за плечима менше риболовецький досвід – 14 років. Та за цей час він встиг стати майстром з риболовецького спорту та віце-чемпіоном світу. За словами бувалого рибалки, риба не любить різких перепадів температур, тому напередодні лову погода має бути стабільною. А ще неабияке значення має гачок. Якщо удочка, допустим, ну, може бути там середнього рівня, допустим, да, і катушка доволі посередственна, то, к примеру, к крючку і к леске нужно отнестись очень серйозно. Тобто крючок – это самое главное, это вот единственный элемент в оснастке, который рыба берет, скажем так, контактирует напрямую. Із Дніпра рибаки зазвичай витягають карася, ляща та плотву. Якщо пощастить, можна вловити щуку та навіть сома. Однак порівняно з минулими роками риби в річці стало значно менше, зазначають ловці. Кажуть, то справа рук браконьєрів. Їхнє головне знаряддя – сітки та електровудочки. Риба, яка попадає під дію тока, вона втрачає, скажімо так, сознання, впливає кверху, її збирають потім під саком. Вот. Собирают обычно больших, маленьких оставляют. В общем, ну, рыба, которая получила удар, теряет возможность воспроизводить потомство. За статистикою обласної рибоохоронної інспекції, у 2020 році на Дніпропетровщині зафіксовано майже 3000 порушень правил вилову риби. За це загрожує штраф або навіть кримінальна відповідальність, хоча штраф символічний – від 34 до 680 гривень. Проте на додачу порушник має сплатити збитки за кожну рибину. Карась рахується по 17 гривень, лінь – 119 гривень, сом – 425 та судак звичайний – 510 гривень. Одна рибина, незалежно від її розміру. За незаконний рибний промисел, який завдав істотної шкоди довкіллю, передбачена кримінальна відповідальність. Штраф – від 1700 до 3400 гривень або обмеження волі до 3 років. При цьому браконьєра конфіскують і знаряддя промислу, і все добуте. У червні Верховна Рада ухвалила законопроект про охорону біоресурсів. Він передбачає збільшення суми покарання в десятки разів. Якщо ви угледіли браконьєра, повідомте про це на гарячу лінію у Дніпрі 096-400-02-50. Марія Требушенко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».